Перш ніж розпочати свою доповідь, яка присвячена проблемам інтерпретації історії України, української революції 17-21 років, і розпочати з такого маленького власного досвіду, коли я 20 років тому зустрівся в Канаді з українцем, який мав великий досвід спілкування з канадійськими українцями, і він, у нас зайшла суперечка про те, чи варто в Києві зберегти пам'ятник Володимиру Леніну, то він казав: ну, розумієш, ми вже всі звикли до цього пам'ятника, і хай він стоїть, бо це наша історія. І коли цій людині говориш про те, що а чому це наша історія, чому так ти сприймаєш? Ну, бо ми до цього звикли і нічого не треба рушити. Наводжу цей приклад лише для того, що, власне, такі самі проблеми стоять і стояли перед українською історіографією для того, щоб зрушити оту стіну радянського історіописання чи совєтського історіописання, яке, власне, і вкладало в голови широкого загалу українців оце, значить, уявлення про те, що будь-яка подія історії України – це частина загальної російсько-совєтської історії. І треба сказати, що шлях цей досить був непростий, і здавалося б, здобуттям незалежності в 91-му році мало відразу впасти оті заборони, оті цензурні, переляки, застрашення українських істориків, і українські історики відразу почнуть писати, ну, приблизно так, як писали історики діаспори, як американські історики писали, і ті історики США, які, власне, і створювали отой тло і ці концепції, інтерпретації революції української 17-21 років. Насправді, це був процес дуже і дуже складний, і не так сталося, як хотілося б, і ми можемо казати, що лише сьогодні ми остаточно переборюємо той, скажімо, вплив радянської історії, бо шаблони, стереотипи, на жаль, діють не лише на звичайну людину, а і на історика. І пригадую, коли в 1993 році з'явився перший підручник з історії України 10 класу, який був присвячений подіям української революції, написав його відомий запорізький історик і дослідник історії Федір Турченко, то в цьому підручнику вперше було сказано про існування російсько-української війни, вперше було сказано про те, що війна була агресивна з боку більшовицької Росії і що Україна збройно програла в цій війні. Але після цього в Україні з'являється чотиритомник такого відомого історика Валерія Солдатенка, який практично розглядає історію України, знову ж таки, під кутом зору комуністичної і російської історії, і продовжує цю російську перспективу бачення цих подій. Більше того, сьогоднішні автори, які займаються писанням культурологічних праць, досі вживають дуже багато стереотипних термінів, бо будь-яка історія – це в першу чергу терміни, і ці терміни, вони, власне, і впливають на широкий загал і формують мислення звичайної людини. От досі, скажімо, вживається поняття «громадянська війна». Тобто, ну, яка можна казати про громадянську війну, коли, власне, існувала війна між двома країнами, і фактично в цій війні Україна як країна програла. І виходить книжка, скажімо, для прикладу в «Смолоскіпі», дуже цікаві молоді автори, яким сьогодні 35 до 40 років, і знову ж таки, говорячи про діячів українського відродження 20-х років, вживають термін «громадянська війна». Тобто ми говоримо про те, що якщо навіть історики змінили своє ставлення до цих речей, то в широкому загалі інтелектуалів побутування цього терміну «громадянська війна» продовжується. Більше того, якщо історики вже перейшли до Рубікон, а інші, скажімо, гуманітарії, зокрема спеціалісти, фахівці з історії держави і права, продовжують оцінювати події 17-21 років як, скажімо, частину української історії, говорячи про Совєтську Росію. Вони кажуть про те, що це була частина української історії, що, власне, ми можемо говорити про радянську
радянську державність, і цю державність розглядають як паритетну до державності, скажімо, національної, до державності Української Народної Республіки. І, зокрема, можу назвати таку авторку, як Анастасія Іванова. Вона пише про право наступництва, окупацію і культурно-історичну спадщину. І це говорить про те, що, власне, і досі це питання залишається, на жаль, спірним, а від цього багато і багато залежить. Безумовно, величезні зрушення в науці відбуваються завдяки таким історикам, як Владислав Верстюк, який, власне, написав книжку з історії Української революції. І, скажімо, такий точка зору Верстюка є до певної міри пануючою. Безумовно, дуже-дуже багато робиться шкільними підручниками, бо, власне, Міністерство освіти України, воно намагається якраз закріпити національне бачення історії і в сучасних програмах, і в програмах 20-річної давнини, власне, ця революція будується, опис революції на протиставленні до подій в Москві і Петербурзі, до тих подій, які призвели до окупації України. Якщо казати про низку конкретних проблем, то хотів би на кожній з них дуже коротенько зупинитися. Проблема датування. Ця проблема насправді нібито і зрозуміла, бо ми кажемо 17-21 рік, але це датування не було загально усталеним. Можемо казати про те, що перші 90-ті роки більше, знову ж таки, виходили від радянського датування, казали, революція існувала 17-20 рік, тобто час від постання Центральної Ради, від початку діяльності більшовиків до захоплення більшовиками Криму і перемоги над Врангелем. Тобто приблизно таким чином часто датувалася Українська революція, хоч безумовно це є велика помилка, і на сьогоднішній день цілком логічно ми датуємо кінець революції 21-м роком, тобто відомим Ризьким договором між Польщею і Совєтською Росією комуністичною, а також є друге датування 23-й рік, тобто відома нарада амбасадорів, яка передала Галичину в державне користування Другій Речі Посполиті. І говорячи про Українську революцію, ми часто цю революцію закінчуємо 21-м роком, хоч насправді ця революція тривала, і коли ми говоримо про добу українського відродження, про 20-ті роки, про добу ще некомунізованої України, то безумовно ця доба характеризується тим, що ті люди, які з'явилися на суспільному небосхилі 20-х років, це були люди Української революції, яких революція висунула на перші ряди. І, власне, саме ці люди творили українське відродження, і перед більшовиками стояло завдання саме цих людей ліквідувати після 29-го року. І тому створити, скажімо, штучний голод 29-33-х років. І, безумовно, ці всі події повстанських рухів, які тривали майже всі 20-ті роки, це було реально продовження цієї Української революції. І можемо навіть казати про те, що вона скінчилася реально лише після 33-го року і остаточного приходу до влади Сталіна. Хоч, безумовно, скажімо, конкретні датування, я вважаю логічними, це саме 17-21 рік. Цікаво, що відомий історик Дмитро Дорошенко, який теж має відношення до наукового товариства імені Шевченка, він свою історію революції датує якраз 14-23, бо, власне, початок Першої світової війни – це був початок переділу політичного світу і початок, власне, національно-визвольних змагань України. І ще один відомий історик Теофіл Горнікевич, який підготував збірник документів з віденських архівів з історії України, так само датує свою книжку 14-22 років. Тому, власне, і ця революція, вона насправді має набагато ширші рамки, ніж нам це на перший раз здається. Питання термінології стосується і вживання терміну «радянський». От, скажімо, історику дуже важко перейти на ту термінологію, яку вживала українська політична еміграція, яка чітко відмежовувала радянське від совєтського. Бо як воно може бути совєтське радянським? Чому ми повинні перекладати? Бо перекладаючи цей термін, ми фактично погоджуємося на ту державність, яку нам нав'язали. І в цьому зв'язку треба сказати, що
роботи ще є дуже багато, бо реально сучасні українські історики ще продовжують називати, скажімо, державу ту, яка існувала радянською, бо говорячи про большевицьку державу як радянську, ми говоримо про те, що це була держава загальнодемократичного типу, що це була держава, яка обиралася, що це була держава, яка не мала тоталітарного режиму, який закладався вже в 17-му році. Безумовно, в цьому зацікавлений сам большевицький режим, самі комуністи, навіть ті комуністи, які сьогодні існують. А це одна проблема. Друга проблема, якщо існувала Центральна Рада, то в такому разі радянський режим – це був режим Центральної Ради. Якщо ми вживаємо термін «радянський», то ми означаємо, то ми вже вводимо певну плутанину в ці поняття. Безумовно, сьогодні і логічно було б вживати той термін, прийнятий на українській еміграції, «совєтський режим», «совєтський» і так далі, і тому подібне. Ще одне дуже важливе питання – питання колаборації, і теж питання дуже важливе, пов'язане з проблемами Другої світової війни, бо, скажімо, ті люди, які співпрацювали з комуністичним російським режимом, колаборантами не вважаються. І, скажімо, цікава така ситуація, що навіть націонал-комуністи, такі як Шумський, такі як Скрипник, такі як Гринько, вони реально були колаборантами на той період, коли почали співпрацю з російським режимом. І тим не менше, скажімо, цей режим не називається колаборантським, і ця, значить, формація державна не є колаборантською, і питання колаборації, на жаль, для 17-21 років ще не ставляться на порядок денний, але вони є, на мій погляд, дуже і дуже актуальні. Ще одна дуже важлива проблема інтерпретації подій революції – це ставлення до проблеми автономії, федералізму і самостійності 17-21 рік, а отже і ставлення до різних форм державності, які існували в Україні в 17-21 роках. На жаль, досі для багатьох істориків є актуальним позиція Дмитра Донцова і інтегрального націоналізму, який твердив яку деталь, що народ був готовий до самостійності, не готова була еліта. Винувата еліта, бо вона не сказала народу, що треба робити. Тобто, на жаль, така точка зору існує, хоч насправді ми можемо сказати, що ті люди, які брали участь в Українській революції, були на міністерських посадах, ці люди насправді були набагато вищі і краще підготовлені, ніж сьогоднішня українська еліта, яка займається державотворенням. Чому? Бо ці люди були не лише з вищої освіти, а ці люди були свідомо українським елементом, яким таким став в більшості своїй ще до 1917 року. На жаль, позиція Донцова спрощує ситуацію і, скажімо, все національне відродження 19 століття називає невдалим, помилковим. І, на жаль, багато істориків досі тримається цієї позиції і звинувачує, скажімо, в поразці не стільки неготовність суспільства, скільки неготовність таких людей, як Винниченко, Петлюра і Грушевський, до, скажімо, очолення української держави. Що вони були, значить, споконвічними федералістами, вони не хотіли української держави. І тут теж характерна така деталь протиставлення ідей федералізму ідеям самостійності. Що ніби одне абсолютно заперечує друге. От якщо людина федераліст, він проти української держави, що є безумовно помилковою річчю, бо в українській ситуації, на жаль, федералізм – це завжди була перша стадія для здобуття незалежності. І для того, щоб перемогти в русифікованому суспільстві, особливо на дніпрянських міст, на жаль, ця ідея була абсолютно потрібна і ці люди свідомо їх вживали для підготовки того зросійщеного прошарку населення, зросійщеної інтелігенції до сприйняття цих самостійницьких ідей. І таким чоловіком, такою людиною був, безумовно, Михайло Грушевський, якого ми ще, скажімо, не цілком правильно оцінюємо. І в цьому зв'язку виникає ще проблема дуже важлива – це питання ставлення до Української держави і Української Народної Республіки.
Є низка істориків, які протиставляють ці дві форми державності, говорять про те, що демократи, республіканці, вони винні в програші Української революції і фактично цю революцію закопали, перемогли самі себе, виступивши проти гетьмана Павла Скоропадського. Ну, низка таких істориків, от є Юрій Терещенко, Тетяна Осташко, вони, власне, таку точку зору і досі пропагують, що, в принципі, є не зовсім вірно, бо, як на мене, і таку точку зору дуже багато істориків дотримуються, власне, українська держава і Українська Народна Республіка – це дві форми однієї української державності. В більшій або меншій мірі. І більше того, форма Української Народної Республіки – це більш національна форма державності, бо держава, українська держава гетьмана Скоропадського – це, на жаль, був більше російський проєкт, ніж український. І про це пише сам гетьман Скоропадський, і на сьогоднішній день видавництво «Наш формат» видане друге видання його «Спогадів». І, власне, в цьому другому виданні ми можемо побачити вислови гетьмана Скоропадського і про українську ідею, про самостійництво, про тих людей, які чітко стояли на національних позиціях, яких він називає вузькими українськими шовіністами, австрофілами, німецькофілами, людьми, які ненавидять російську культуру. Ну, тобто у Скоропадського був представлений весь спектр таких упереджених точок зору на Україну, українську культуру і український рух, який був характерний для великодержавних шовіністів і російських партій до 17-го року. Тому, якщо ми говоримо про будь-яку проблему української революції, то ми повинні розуміти перспективу. Людина не залишалася на одному місці. Скоропадський 17-18 років – це Скоропадські доби української еміграції. Вплив Липинського на Скоропадського виховання його, скажімо, в такому українському патріотичному дусі змінив Скоропадського. І, безумовно, вважати, що людина була однакова в 18-му році і 29-му, ну, у нас немає жодних підстав. І, в принципі, сьогоднішні трактовки подій Української революції якраз приблизно якось узгляднюють таку точку зору. Важлива ситуація, і про яку варто було б сказати, це, безумовно, ставлення до Західноукраїнської Народної Республіки. Сьогодні ми святкуємо 100 років української державності, і треба сказати, що, на жаль, ЗУНР не дуже поталанило тим, що ця революція відбулася пізніше за революцію Української Народної Республіки. І тому, якщо ми візьмемо будь-який підручник шкільний або загальноінститутсько-університетський, то побачимо, що події УНР там більше висвітлені. Ну, очевидно, в цьому є можливе пояснення, але не є логіка, бо, безумовно, скажімо, найбільша проблема для сучасного споживача інформації в тому, що він не бачить різниці між суспільствами. Якщо ми кажемо, що східне суспільство, східноукраїнське, було мало готовим до сприйняття ідеї української держави або, власне, української школи, на Східній Україні до 17-го року не існувало. Не було жодної української школи, а тому і казати про певну індоктринацію ідей ми просто не маємо можливості. В той же час Західна Україна такі школи мала, мала університети і мала, в принципі, таку вже свідому інтелігенцію, яка, власне, творила ту державу. І сьогоднішня доповідь професора Поповича показує, що той же Лонгін-Цегельський пише, коли я приїхав в своє рідне село Кам'янка-Струмілова, то виявляється, уже весь актив українців цього містечка абсолютно вже створив органи і вже діяла Західноукраїнська Народна Республіка. Це говорить про те, що само суспільство було здатне до самоорганізації і, безумовно, на такі речі, на такі трактовки у нас ще дуже мало звертають увагу. Безумовно, скажімо, наші підручники стикаються з проблемою певних трактовок негативних для українців в підручниках російських і польських. Сьогодні ми намагаємося знайти спільну точку зору не стільки з росіянами, скільки з поляками. І в цьому питанні теж існує така велика різниця в трактовочних речах, бо польська сторона в своїх підручниках ніде не називає, що існувала Західна Українська Народна Республіка. От, на жаль, візьмете будь-який польський підручник, там ЗУНР не названо. Не говориться про те, що існувала міждержавна війна, а конфлікт військовий між українцями і поляками.
Тобто виходить, що з одної сторони воювала польська держава, а з другої якісь невідомі формування військових українців, за якими не стояла держава. І мені доводилось виступати перед польською стороною, і кілька разів я вказував на ці моменти. І я хочу сказати, що на відміну від росіян, поляки ці речі слухають, можливо, якісь зміни будуть відбуватися з часом. Бо, власне, від цього і залежить, скажімо, майбутнє співіснування двох сучасних країн – Польщі і України. Що стосується таких, є безумовно дуже мало, дуже багато проблем. Скажімо, проблема Берестейської угоди і трактовка цієї угоди в підручниках. Безумовно, це була одна з найбільших досягнень української міжнародної політики 18-го року. І Берестейська угода – це, можливо, було найвигідніший міжнародний пакт України світом. Власне, вона вийшла на міжнародну арену через цю угоду. Але основна проблема існувала в тому, що центральні держави програли, а перемогла Антанта. І, власне, те, що було найвигіднішим, виявилося для України найнегативнішим. Але, безумовно, для широкого загалу, чим ця угода важлива? Бо радянська пропаганда і радянська історіографія стверджувала, що німці прийшли як окупанти, як інтервенти, хоч, власне, прийшли-то вони як союзна сторона. Була угода, і вони за цією угодою прийшли. Ми можемо казати про якісь фактичні сторони окупації, але безумовно, з точки зору міжнародного права, це не була окупація, це була союзна армія. Друге питання, дуже важливе, звинувачують німців в вивозу до Німеччини великої кількості збіжжя і інших продуктів, потрібних Німеччині на той період. Але замовчується сторона оцих величезних вилучень, які відбувалися завдяки так званої продрозвірстки більшовицькими загонами, які в той час порядкували на українських землях. І коли ми порівнюємо кількість вивезеного до Петербургу Москви в цей період, кількість жертв і вбитих, зі сторони в першу чергу українського селянства, то побачимо, що власне Німеччина діяла до певної міри в рамках закону. А зі сторони, скажімо, Росії і комуністичної партії, то це було суцільне беззаконня, яке закінчувалося величезними кровавими жертвами з українського боку і, власне, величезною селянською війною, яка без перестанку існувала практично протягом усіх 4 років, а навіть і більше, існування української революції. І в цьому питанні теж робляться великі зрушення. Нещодавно видані карти Української Народної Республіки, видає їх картографічне товариство під керівництвом Ростислава Соси. Існує карта української держави 18-го року і УНР, і зараз готуються карти директорії. Чим вони цікаві? Це такі великі дуже мапи, на пів стола, якщо їх розкласти. І на них передана вся, скажімо, історія подій, не тільки кордони, але є велика текстова частина, текстові матеріали, і ці карти теж розраховані на широкий загал, і вже на сьогоднішній день дві з них активно продаються. Закінчуючи свою доповідь, хотів би ще згадати про питання большевизму. Це теж дуже важлива річ, бо більшовизм часто розглядають як явище спільне для багатьох народів. І говориться про український большевизм і російський большевизм. Хоч насправді це явище все ж таки різного порядку. Українські ліві ніколи не були такими радикальними, як російські ліві. А ті люди, які називаються націонал-комуністами, ніколи не відмовлялися від приватної власності і, власне, скоріше були єврокомуністами в такому, скажімо, європейському розумінні, ніж радикалами комуністичного зразку. Тому, говорячи про большевізм і те, що він був привнесений в Україну ззовні, варто казати про те, що в цьому зв'язку нам варто спиратися на ті визначення, які не лише дав російський філософ Бердяєв, а й, безумовно, український концептуаліст і поет Євген Маланюк, який ще в 50-х роках і раніше, в 30-х, казав про те, що большевизм є російське явище, і ми його, власне, маємо як таке явище трактувати. Безумовно, в цьому питанні ще наші підручники повинні далі доопрацьовуватися.
Говорячи про інші проблеми, я вже хочу закінчити, завершити і на сам кінець сказати про те, що безумовно, якби не існувала Українська Народна Республіка, Західна Українська Народна Республіка, Українська держава, не постала б сучасна незалежна Україна. І мені здається, що ми стаємо ще тільки на початку шляху до вивчення цієї визначної проблеми, цього, можливо, найголовнішого явища нашої історії ХХ століття. Дякую. Дуже дякуємо, пане докторе, за надзвичайно фахову і в той сам час надзвичайно цікаву доповідь. Хотіла подати кілька коментарів на ці три доповіді, які ми сьогодні прослухали. Але вважаю, що може краще, якщо почнемо дискусію, і, бо ви, у вас, напевно, цілий ряд питань. Отже, може ще мені стане часу подати кілька коментарів і питань, але думаю, що буде краще, якщо відкриємо дискусію відразу. Прошу голоситись. Я є певна, що ці запити є. Я є певна, що ці коментарі є. У мене є маленьке питання. Прошу. До пана доктора Дівича. Мене дуже цікавить така деталь, скажімо, значить, з висвітленням української історії в часи Табачниківщини під часом Миколича. Які підручники випускалися тоді і як там це висвітлено? Це мене цікаво. Спасибі, дуже дякую за гарне питання. Я це не згадав. В часи Табачника була спроба повернутися до радянських підручників. Що стосується доби УНР, то вона мало заторкувалася. Він найбільше проблем, питань ставив до Другої світової війни. Бо взагалі проблема термінології Друга світова війна була замінена Велика Вітчизняна на Другу світову. Коли прийшов Табачник, він вимагав чітко, щоб була Велика Вітчизняна. Щоб, не дай Бог, не вживалася Друга світова, або вона вживалася паритетно. І Велика Вітчизняна, і Друга світова. І це була така головна вимога перед авторами, не кожен автор підручників витримав, і деякі змушені для того, щоб їх підручники друкувалися, цей термін вживати. У нього було зауваги, безумовно, до Української повстанської армії і до національно-визвольного руху 30-х-50-х років. Змушував він зменшити кількість ілюстрацій, де були портрети лідерів українського національного визвольного руху Бандера, Шухевич, Коновалець. І деякі портрети знімалися на його вимогу. Була така проблема. Що стосується доби української революції, він, безумовно, намагався зберегти цю амбівалентність. Бо найбільша проблема підручників можна і так на це дивитися, а можна і так. А нехай учень сам вибирає, як йому зручно. Ми не повинні нав'язувати. Ми ліберали. Ну дивіться, в світі ліберальні люди, американці ліберальні, навіщо нав'язувати? Ну, якщо людині ближче, діяльність комуністів, хай він обирає цю діяльність. Комуністи не були проти української держави. Тобто така проблема існувала, і, на жаль, деякі підручники через те постраждали. Але після 14-го року, практично вже в 14-му році, вони знову перейшли на українські позиції. На сьогоднішній день цієї проблеми, слава Богу, нема. Дякую. І дякую за відвагу. До відважних світ належить. Прошу голоситись до запиту. Мусимо почати. Прошу, пане Володимир. Я якраз прошу і доктор Кубавич, і доктор Гринча. І то згадали, то я запитаю ще це питання. Ван Гагер в свій час, так 4-5 років тому, я був згадав щось дуже мудрого для нас всіх. І ви то якраз підкреслили мені, і побоя, але я думаю, це друга доповідь навіть більше. А це є
щоб ми не відважувалися говорити про стан України як колонії довший час. А це було завдяки того, що до якоїсь міри ми розуміли те, що ми взяли і утакували марксистам, що згадували, що імперіалізм є найвищий штабель капіталізму, і тому соціалістична держава, та як Совєтський Союз, значить, російський большевизм не міг по своїй натурі бути імперіалістичним. Чи ви думаєте, що вже тепер, в той час, я то двобох вас питаюся, але я думаю, що то я хочу звернутися навіть тепер в ту історіографію, що відбувається в Україні. Чи ви думаєте, що вже тепер ми вже перекурували і будемо говорити про 20-30-ті роки, і ті повстання, навіть п'ятилорічки всілякі, і ті бабські бунти, в таким антиколоніальним, що то була антиколоніальна акція, і що то, що відбувалося, що навіть той режим, якраз, то та є більший Франц, де було то, що відбувалося в Україні. Ті, що служили, то та є в Франції, а французи служили більший Франц. Чи я знаю, що то є досить радикальна позиція, але до якоїсь міри вона відповідає правду. Не треба взяти, засуджувати людей відразу і то, але треба признати, що то діяче. Абсолютно, дякую за запитання, абсолютно воно слушне. І дійсно, ми тепер говоримо про російський імперіалізм в Україні. Власне, це була не просто російсько-українська, а це була імперіалістична війна на загарбання України. Якщо ця війна закінчилася поразкою держави, отже встановлений колоніальний режим. У СССР це маріонеткова колоніальна держава, яка навіть не держава, а це той режим в Україні російський, який таким чином називався. Тобто сьогодні ми про це говоримо. Більше того, ми наполягаємо, щоб саме таким чином трактувалися ці події в шкільних підручниках, що є дуже важливо. І в програмі шкільній оці всі речі ми закладаємо, що це була агресія військова, що не про які, бо нам намагалися в часи Табачника сказати, а то самі українці хотіли цього. Це ж українці хотіли. Це ж вони прийшли українцям допомагати тим, які так хотіли. І тепер ми кажемо, що Україна абсолютно цього не хотіли. Це звичайна війна за загарбання нових земель. І ми проводимо паралель, бо зараз іде про що? Підручники, інтегральні курси підручників. Тобто у нас існує історія України окремі підручники, всесвітня історія окрема. І стоїть питання інтегрувати в один підручник викладання і всесвітню історію України. І тут важливо показати, що Україна – це ж не одна така країна була. Бо Росія вела ж війну не тільки з Україною, а хіба Прибалтика. Ну Прибалтика відбилася. А ну, Закавказя вони захопили, Білорусь програла, і ми тепер, як коли виступав на цих нарадах шкільних підручних, кажу, що ми повинні проводити паралель з тими країнами, які билися, відбилися, показати, що була така можливість, і ми могли, тобто, ну, немає неунікненності. Ми кажемо, от як в історії відбулося, оце є правильно. Ну, в такому разі, ми поняли, що правильно, що нас завоювали. А нам треба підкреслювати те, що неправильно ми мали можливість на перемогу. І тут приклад Фінляндії. Фінляндії це вдалося, і потім Фінляндія 40 років відбувалася. Був крім 17-18 років, був ще там 39-й, 40-й, 41-й. Значить, ці всі речі треба паралізувати і наводити приклади для України. Мені здається, це є дуже важливою річчю, бо власне це був загальний наступ Росії на фактично світове завоювання. І тут дуже важливо проводити в підручниках ідея всесвітня революція – це знак рівності Росія Третій Рим. Це, власне, в нових умовах, тобто нова форма. На жаль, чого, скажімо, немає в підручниках, вони ще залишаються більше фактографічними, і там мало концептуальних моментів. Бо важливо ж дуже пояснити процес, а не тільки дати факт. Оця проблема є. І я думаю, що ми будемо йти в цьому напрямку, про який ви кажете. Дякую. Так, прошу ставити запити. Може, є родинні спогади, бо не один з вас, скажімо, корінням є якраз з України. І що мені було надзвичайно цікаво в той час, а під час конференції, яку так дуже вдало підготовив наш гість,
доктор Зарецький. Після моєї доповіді до мене підходили особи, які мені згадували, ну, так-так, я пригадую собі ті спогади у мого діда, у мого прадіда. Отже, як є у вас запити, які, чи спогади, то прошу ласкаво голосити сьогодні. Прошу. Я хотів одне питання. Питання коментар. Ні? Прошу, я ще, перед вами є ще одна пані, а тоді я до доктора Поповича. Чи ви знаєте у Львові таку паню Ліда Купчик? Вона була бувша голова Ліги українських жінок Львівської області. Вона багато про родину цегельських писала, бо вона з тої родини. Вона нам до журналу нашого життя дописує багато. Я хотіла знати, чи то також з родини це. Отак, це родина, і вона взяла участь також в написанні чи в коментарях до книжки «Від легенд до правди», значить, другого видання у Львові. Купчик мала відношення до того другого видання. Так, що я, так це знаю. Дякую. Прошу. Прошу, пане. Я ще раз піду, але до доктора Поповича звернуся. Я би хотів знати, ви трошки, я би до вас звернуся. Ви трошки переїхали ще по наших усусах, але як ви вчали і згадали, що вони у необхідні добилися, чи не добилися до Львова в час. А чи не є правда, що ми би не були, мали навіть згадання про дорогобички, які чили нафтопроводний місця в тих чолих в дискусіях в Цегельську, якби не було того, що усусуси оборонили якраз ту площину, і в свій час навіть наше військо взяло, відбилося, як вже перейшло і стало українською галицькою армією. Ота армія, в якоїсь міри, врятувала нам Дрогобич, ні? Та ні, Цегельський дуже похвально говорить про усусусів взагалі. Поза львівською ситуацією. Ага, як не забудьте, оця перша картина, що я показав, то він був у бойовій управі у Сусусів. Так. Ці три офіцери, то там серед них Цегельський є організатор у Сусусів. Так що він розмежував це. Він зрозумів тільки, що то Львів, то що вони вже. Що Львів вони прогавили комплект. Так, я правда. Так. Дякую. А, прошу. Я, між іншим, хотів сказати таке. Слухаючи доповідь пана професора Поповича, я згадав про ту книгу, я згадав про ту книгу, яку я прочитав на інтернеті, це «Спогади генерала Омеляновича Павленка», де детально описана польсько-українська війна кінця 18-го, середини 19-го року. І мені спало на думку, що оці всі події, і особливо ті, про які розповів нам пан професор Попович, оці пропозиції, одна така, друга така, і жодну з них не прийняли. А мені от спало на думку таке парадоксальне рішення. Можливо, ви скажете, що це рішення ні до чого, але враховуючи, що, скажімо, статистично, Львів того часу, українці були в меншості статистично. Поляки разом з євреями було їх більше. Зате він був оточений українським морем з усіх. І чим могло спасти комусь на думку, а може спадало, може ми про це не знаємо, прийти до такого компромісного рішення. Львів виділити як вільне місто з особливими умовами управління, де такі складні проблеми етнічні. І таким чином, якось виходячи з того, далі розв'язувати польсько-українську проблему на підставі якихось компромісів і йти від тієї ідеї. То хотів би почути, значить, розумування істориків на цю тему. Може, я не є правий, і це не має жодного значення. Така статистика. Я не є історик, але я маю про це
дещо знання, читаючи цегельську і читаючи ті речі, що я джерела, що я вам показав на екрані. Проблем тут кілька є в тому, що ви говорите. Перше була та непримиреність Петрушевича, що він абсолютно не хотів ніякої державки без Львова. Отже, таке, що ми приймемо ту обкроєну Галичину плюс Буковину, Антанта нам їх гарантує і так далі, а тоді будемо говорити про Львів, він таке не хотів. А я на мою скромну думку, так треба було зробити, щоб на Версальській конференції тоді торгуватися чи за Львів, чи за нафту, чи за що-небудь, але щоб щось мати, а звести все до того, що нехай нас розсудить залізо і кров, то був нонсенс, тому що Галицька армія абсолютно не могла оборонитися проти польської, навіть без Галера. Вона навіть не потребувала Галера, Галер улегшив очевидно справу, але Польща все побила би Галичину. Отже, але в обороні Петрушевича скажу тільки таке, що він свято вірив у того Вільсона і тих 14 точок для самовизначення. Він думав, що абсолютно Антанта чесно поступить, справедливо, розумієте, і ми самовизначилися, як вони можуть дозволити, щоб Польща нас згнобила, забрала, неможливо. Отже, трохи наївно поводився мій двоюрідний дідо. Якщо можна стати в обороні вашого двоюрідного брата, то хочу додати, що якщо б Вілсон не був захорував, якщо б він далі був домінантною особою на мировій конференції, то, мабуть, так би і було. Проблема є в тім, що конференція відбувалася в Франції, що Франція була непримиренно ворожа до Німеччини, а прошу пригадати, що в той час Німеччина то не була гітлерівська Німеччина. І так, як, скажімо, поведінка Франції супроти Німеччини і поведінка Франції, щоб скріпити Польщу, іншими словами, мати по обох сторонах ворожі держави, допровадила до того, до великої міри, що прийшов пізніше Гітлер. Отже, тут, скажімо, Петрушевич міг надіятись, бо все ж таки без Америки Антанта не була б виграла війни. І слово Вілсона було найсильнішим на мировій конференції. Так, але я попрошу ставити запити. Далі. Прошу. Я маю питання через інше питання. І додальше додати. По-перше, про Львів, коли говоримо, що статистики говорили, що більше поляків були людей і більше таке міжнародне місто, але в тих часах сам Львів не є нинішній Львів так само. То всі ті села, що зараз тепер є частина міста, так є, де моя родина, де хотіли, як включити слово про родини, так само історію, що мої коріння добріянські є всі від старого знесіння. І до певного року радянських часах це не було частина міста Львова. Тут було багато сіл довкола Львова, що було, що зараз тепер є в місті Львова, але тоді то коли ті цифри. І то коли ті цифри кажуть, що це було Львів, то зараз тепер на дорозі в самім Львові це тоді не було Львів. То цікаво, як люди говорять, що треба було Львів, чи то недалеке місто від українського населення, але зараз навколо. І так само, що місто тоді до Другої світової війни, то багато тоді перенеслися біженці від війни, так само, що понад 100 тисяч
Періште тоді до міста, коли бомбували навколо так само. Але може трохи точку про що це було Львів зараз тоді, коли чи може докладно, що це було Львів, чи зараз це було таке зовсім не українське місто? Так. Ну, за даними сучасної статистики, 15% населення це було українське. Тобто у нас таке уявлення, що Львів це не українське місто, якщо рівняти інші міста. Але якщо рівняти до кількості населення і значення польська культура, українська культура, це приблизно 85% польська культура, 15% це абсолютна перевага польського елементу. І тут це одна ситуація, але ж хіба така була ситуація у Львові, а Тернопіль був інший. Така сама ситуація. Поляки домінували, Івано-Франківськ, Станіслав, так само. Станіслав. Франківськ теперішній, бо то, що тому казати про те, що поляки, вони би просто не погодилися на ситуацію взяти тільки Львів. Я думаю, поляки хотіли б мати всі міста. З польськими істориками сьогодні ви говорите поняття етнографічної території. Вони взагалі не визнають. Бо українці будували свою державу за принципом сільського населення. Де йде кордон сільського населення, це українська держава. А поляки і росіяни міряли по міському населенню, бо вони домінували. І сучасні росіяни це не визнають, і сучасні поляки не визнають. А от коли йде мова про польські землі в Німеччину, там етнографічний принцип. А працює Україна Богатирія. Дякую. Це є зовсім імперіалістичний підхід, імперіалістичне бачення, бо не тільки в Україні, в Чехії, Прага, скажімо, німецьке місто, Пресбург, Братислава, німецьке місто, німецькомовне місто. Так що цей феномен ми зустрічаємо по цілій центральній Європі в народів, в народів, які знаходилися в імперії. Так що то є одна з причин. Але тут я тільки хочу додати один малий деталь, що по містах це не були тільки поляки. Там були і німці, і євреї. Дуже велике населення. І то, що євреї взяли, вперше застосували нейтралітет, це є дуже важне, а пізніше стали по стороні, правда, українців. Це також варта, на це треба звернути увагу. Крім того, треба мати на увазі, що поляки мусили воювати не тільки проти українців, але там були і другі народи, литовці, наприклад. Так що, якщо б не підтримка Франції, то Україна мала шанси виграти війну. Підтримка Франції поляків. Україна мала шанси виграти війну. І найкращим прикладом для того є Чотківська офензива. Надзвичайно успішна Чотківська офензива, коли українська армія знову загрожувала відбиттям Львова, ну але тоді приходить, правда, армія Галера і українцям другий раз зайняти Львів не вдалося. Отже, це скомплікована справа, що є найважніше, і я думаю, що ми всі це зрозуміли і почули сьогодні, що українці не зовсім програли війну. Не зовсім програли боротьбу. Української Совєтської Республіки, я підкреслюю Совєтської, і я надзвичайно рада, що якраз це було це питання було заторкнене у доповіді. Слово «совєтський», скажімо, це є, хочу тільки додати, що слово «совєтський» це є інтернаціональний термін. І його світ не міняє, і тим більше українці не повинні його міняти на радянський, бо то є спотворення. Натурально це було зроблено з мотивів приєднати собі підтримку українців зі сторони Совєтів. Але з другої сторони, що треба підкреслити? Що Української Радянської Республіки, Совєтської Республіки, вона б ніколи не існувала,
якщо б не була боротьба за незалежність України. Совєти мусили, Ленін мусив признати Україну, бо большевики в 20-му році втратили владу, знали, що мусять уступити. І тоді починається нова економічна політика, де не тільки дозволяється приватна власність на малому рівні, але також йдуть на уступки всім національностям, я підкреслюю, не етнічним групам, національностям, бо народ, який змагається до державності, і це є прийнято, правда, в політичних науках і в історії. Народ, який змагається за державність, не є етнічною групою. Це є вже нація. І, ну, в кожному разі, не хочу починати другу дискусію. Це не була міжетнічна боротьба. Це була боротьба національна, бо це була боротьба за незалежність. Отже, цієї республіки, яка б вона не була спотворена, ця республіка би ніколи не існувала, бо згідно з марксизмом є інтернаціональний, він не признає національні річниці. А пролетаріат є інтернаціональний. А Маркс і Енгельс, особливо Енгельс, дуже принизливо дивився на народи, які не мали свого пролетаріату. І ті народи, переважно слов'янські, їх треба було викинути на смітник історії згідно з Енгельсом. Це ніколи не підкреслюється. Отже, ця республіка, яка б вона не була, вона таки проіснувала, і ідея українців як національності збереглась якраз завдяки визвольним змаганням, про які була сьогодні мова. І я ще раз хочу подякувати нашим прелегентам, і тим, що присутні, і тим, що ні. А перша доповідь, та як пригадуєте, сьогодні була відчитана. Може, ще буде нагода запросити нашого доповідача з України в майбутньому. Бо хоч ми, здається, що ми вже завершили нашу дискусію про революцію і про українські визвольні змагання, ще тільки там залишилось, що я б не сумнівалась, якщо б або доктор Зарицький, або Ентиша чи Уван підготовили ще одну конференцію на цю тему, і ваша присутність, і ваша увага до проблем, які були сьогодні порушені, мені вказує, що ще одну конференцію нам потрібно влаштувати. Тут хочу пригадати, що ця конференція була зорганізована науковим товариством імені Шевченка, Українським інститутом Америки і Українською вільною академією наук. І між нами є президент Української академії наук. Ми вітаємо, і якщо він хотів закрити конференцію коротким словом, то Альберт, дуже прошу. Мені здається, ми сьогодні, я почув тут жваву, актуальну дискусію над великими проблемами, які до сьогоднішнього дня до певної міри також керують тим всім, що зараз діється відносно незалежної України як такої. І мені здається також, нам треба подумати, переглядаючи, що сталося 100 років тому і між часи, так би мовити, як це інтерпретувати відносно нашої сьогоднішньої і нашої майбутності,
які речі, значить, нам служать, а які нам до певної міри, може, треба було б відсунути з сьогоднішніх подій через це, що за нами там існує як таке. Я бачу, я знаю, що це є наївно, так би сказати, але я, наприклад, бачу, що весь дипломатичний світ сьогодні працює, функціонує до нібито на добро в світі. Але подивіться, скільки договорів були підписані, різні домовлення і так далі, і тоді зігноровані як такі. І це в випадку України, візьміть 94-го року той меморандум, який був, значить, тоді підписаний великими державами, які фактично не дотрималися до того, що вони там підкреслили і підписали, як таке, суверенність, значить, кордони і так далі. І це тільки один приклад. Багато більше існує цього роду. І я себе тоді питаю, чому країни підписують договори, а тоді від того відходять, і фактично світ на це не звертає уваги. Але і це головним чином, мені здається, також нам треба, може, звернути увагу на це, що 1 грудня 91-го року, і там, добре, дехто каже, там 90-кілька відсотків підтримали незалежну Україну, може це було якось там, значить, не зовсім точне, але факт є, що українське населення тоді підтвердило українське бажання української незалежності високим процентом, як таким. І на це, значить, мало звертається уваги, коли дискутується сьогоднішня ситуація України. Але я дуже задоволений, що ми мали цю нагоду сьогодні тут брати участь в цій програмі і в дискусії, яка, я вважаю, була надзвичайно цікава. І я дякую учасникам, значить, і, очевидно, також і всім вам, які прийшли тут взяти участь в цьому також. Дуже дякую. Дякую. А тепер запрошуємо всіх на маленьку перекуску на третьому поверсі. Вам всім належить.